військові доти, укріплені форти та казарми 19 століття. Російська імперія залишила щедрий архітектурний спадок, що проливає світло на її стратегічні плани у Східній Європі. Не виникає жодного сумніву, та країна ґрунтовно збиралася до війни на власних західних кордонах. Православна церква була рупором державної політики. Між християнськими проповідями священники популяризували непохитну віру у царя-батюшку та винятковість його рішень. У стінах храмів закладали почуття патріотизму серед селян, міщан і військових. Саме для потреб останніх споруджували спеціальні полкові церкви. Ці храми були невід'ємною частиною інфраструктури армійських поселень і будувалися, як правило, за архітектурними зразками, затвердженими у Москві. Так з'являлися настільки схожі між собою тогочасні військові казарми, конюшні, ледь не цілі воєнні містечка. Їх вигляд розробляли за столичними кульманами, а завдання архітекторів на місцях було прив'язати їх до оточуючих об'єктів. У такий спосіб держава прагнула у стислі терміни забезпечити житлом якомога більшу кількість офіцерського складу, а подекуди розквартирувати цілі військові частини. Майже так, як у Радянському Союзі з'явилися спочатку хрущівки, а потім панельки. Якщо судити про житло, якщо брати, от що для офіцерського, воно з першого погляду здається типовим, однаковим, але є деякі нюанси на рахунок поверховості, наприклад, чи там якихось елементів оздоблення. Я думаю, що з церквами було так само. Все варіювалося від кількості служачих в цьому гарнізоні. Тобто, чим більше гарнізон, тим більше по об'єму могла бути церква. А чим менше, то відповідно тим менше. Але сама планувальна структура і стилістичні особливості по екстер'єрах, вони залишалися практично однаковими. Можливо, десь плюс-мінус якийсь інший орнамент, там, чи по-іншому віконні прорізи, чи вхідні частини були зроблені. Але все будувалося в такому раціоналістичному цегляному стилі. Військові, що поселилися у 19 столітті на Волині, були прославленими бійцями та відомими героями. Їхня поява змінила соціальний портрет міст, наприклад, Дубна та Рівного, де з'явилися цілі військові райони. Кожен прийшов і вітчизняну, як ми казали колись, війну 1812 року, турецькі війни, нагороджені вони були. Наприклад, священики в цих полках були також нагороджені не менш, ніж офіцери вищі. І деякі священики навіть гинули на полі бою, тому що вони освячували тих, які будуть вступати в бій. Полкова церква 41-го Селенгінського і 32-го Драгунського Чугуївського полків розташовувалася у бальній залі Палацу князів Любомирських. Тут проходили різні богослужіння, приурочені до дат і торжеств у житті військових цього прославленого військового підрозділу російської армії. Це фото зроблене у 1914 році. Закохані Косьма і Марія Ликіни вінчалися у замковій церкві. Ще декілька десятиліть тому тут розважалися польські вельможі. Церква була в самому найкращій залі замку, тому що там вона, стеля була піднята на півтора поверха вверх, там балюстрада, і грала музика, внизу танцювали, це коли були бали. А потім, коли прийшли військові, то вже там була церква, яка вміщала 300 осіб. І таким чином ці два полки там об'єдналися, і вони були в цій церкві. Розміри споруд розраховували від ймовірної кількості прихожан. Історики припускають, що там, де у селі розташована непропорційно велика церква нині, колись дислокувалися військові частини. Православний храм у Тростянці привертає увагу нехарактерним для волинського села архітектурним стилем та розміром. Існує гіпотеза, що ця споруда саме у такому вигляді з'явилася тут через помилку московських чиновників.
В Дубні дислокувалося чимало військ. І кавалерія, і артилерія, і піхота. І вони всі в одному місті не могли розташуватися, тому квартирували по близьких селах. Квартирували і в селі Тростянець. І так, як очевидно планувалося, що ці війська будуть стояти тут довго, то їм потрібна була якась церква, яка вмістила чимало військових. Храм заклали у 1911 році, про що свідчить відповідний документ. Перед тим, як пригадують місцеві старожили, поїхали до столиці за необхідними дозволами. Треба було проєкт з Москви. Ну і поїхала там делегація у Москву за проєктом. Ну, зробили проєкт. Але цей проєкт мав належати під Москвою, якийсь там був городок чи село, чи що там, теж Тростянець. Ну, цей проєкт мав бути туди, в той Тростянець. І так помилково віддали сюди. Таким чином, серед архітектурного різноманіття на Волині з'явився типовий православний російський храм, який призначався для імперської глибинки. Освячення Свято-Миколаївської церкви відбулося тільки у 1922 році. Напевне, Перша світова війна стала на заваді швидкому облаштуванню церкви. У Тростянці був ще один храм, який задовольняв духовні потреби військових – Олександро-Невський. Його збудували раніше. Поруч, на Божій горі, як ми називаємо, є Олександро-Невська церква. І поруч у підніжжя цієї гори є військове кладовище. Воно вже, правда, заросле чагарниками, але видно оці плити. І біля самої церкви зберігається поховання військове, поховання, просто військовий чин свого сина там поховав. І там написано, хто там похований. Все-таки, очевидно, це не пов'язано з нерегулярними такими переміщеннями в Тростянці, а все-таки постійним якимось квартируванням. Крім церков, що розташовувалися поблизу або в населених пунктах, військові, як вже зазначалося, облаштовували храми безпосередньо в укріпрайонах або військових містечках. Легендарний Тараканівський форт також мав власну церкву. Для її потреб облаштували спеціально одну із центральних казарм. Правда, на богослужіння привозили спеціально священника із села Тараканів, оскільки на утримання власного коштів не передбачалося. За кількарічну сумлінну працю його нагородили високими державними відзнаками. Тут проходили військову службу водночас до 400 чоловік, з-поміж яких католики, мусульмани, лютерани, однак найбільше, звичайно, було православних. Для них у 1901 році спеціально облаштували церкву, де вінчали, хрестили, сповідали, здійснювали обряд миропомазання та проводили панахиди за померлими. Коли одружувався військовий, то потрібно було дозвіл коменданта. Але той дозвіл давався лише в тому випадку, коли з того місця, де призивався на службу військовий, не було якихось компрометуючих фактів, що він десь там може мати зареєстрований шлюб чи ще щось. От. І тоді дозволяли, і священники виконували цей обряд. І одружувались так між собою в сім'ях тут. І лютерани, і католики, і православні. Крім того, у церкві проводили святкові богослужіння, що розпочинали пишні торжества з нагоди різних державних, релігійних та військових свят. Тоді ж проходили пишні паради за участі святково вбраних офіцерів та солдат. Свято фортове було 28 серпня. І коли відбувалося це свято, з участю священика і не одного, несли святити в річку Ікву таким цілим парадом у всьому одязі, парадному при зброї. Святий хрест несли в Ікву, занурювати цей хрест. Тобто це також якийсь був свій обряд. Мали ще свій прапор, який в честь свята, і штандарти, які в честь свята вивішувалися над фортом. Свято-Георгіївську церкву на Сурмичах також дехто з дослідників вважає полковою.
Ще у 18 столітті сюди приходили послухати Слово Боже охоронці Дубенського замку. А пізніше тут молилися за здоров'я царя-батюшки військові російської армії. Деякі з них знайшли вічний прихисток біля стін храму. Церква, що виконана у стилі козацького барокко, одна із найстаріших на Дубенщині. Є відомості про її вірян ще із часів 17 століття. Дубенський замок охороняло щонайменше в день 600 людей, 600 осіб. Частина з них жили в замку, частина жили на передмісті Сурмичі. І ось читаємо документ 17 століття, де княгиня Любомирська надає військовим Дубенського замку, які проживають на Сурмичах, міське право, і що вони мають право судитися міським судом. І в церковних книгах, метричних книгах знаходимо записи про військових, які користувалися оцією церквою, які тут проводили свої обряди. Військову історію Свято-Георгіївської церкви продовжили солдати та офіцери російської армії, що квартирувалися у передмісті в 19 столітті. У метричній книзі залишилися відповідні записи. Користувалися військові Павлоградського гусарського полку, інших полків, але цього саме найбільше, Провіанського депо. Називається Привенське депо, це такий військовий продовольчий магазин великий, який обслуговує багаточисельне військо. І, тобто, записи, що саме священник цього Павлоградського полку виконував треби. Є священники, які постійно, стаціонарно служили в Свято-Георгіївській церкві, а є оці, які записані тільки в той час, коли він тут дислокувався. Військові священники, часто ризикуючи життям, відправляли панахиду або сповідували поранених прямо на полі бою. Полкові храми – невід'ємна частина інфраструктури військ Російської імперії, країни, де віддавали належне значення популяризації релігійної та патріотичної ідеї.